Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам буду розповідати про 20 своїх улюблених речей. Це буде стосуватися фільмів, музики, їжі, улюблених місць у Києві, наприклад, в якому я живу. Впевнений, вам буде цікаво подивитися це відео, тому що я, наприклад, якщо мене цікавить якийсь блогер, я дивлюсь його тематичні відео, наприклад, про макіяж, якщо він візажист, про парфуми, якщо він парфманіак, мені б залюбки було цікаво послухати якісь такі деталі його життя, які можуть охарактеризувати цю людину. Тому давайте починати, сподіваюсь, вам буде цікаво. Мій улюблений фільм. Знаєте, я довго вагався, по яким критеріям взагалі обирати улюблений фільм. Тобто, це фільм, наприклад, який я частіше за все переглядаю, або фільм, який мені, в принципі, подобається, але коли мене питають, то мені хочеться асоціювати себе з якимось якісним кіно. Якщо казати про фільм, який я частіше за все переглядаю, то це будуть «Сутінки». Перша і друга частини. Обожнюю, я, мені здається, можу цитувати Беллу Свон. Я навіть купував книгу і починав читати, хоча я не фанат читання. Ось «Сутінки» — це фільм, який я частіше за все переглядаю, особливо, звісно, восени, коли така дощова погода, туман, і ти хочеш зануритися в таку атмосферу. А якщо казати про дійсно якісний фільм, я все-таки розділяю мас-маркет кіно, як «Сутінки», «Марвел», від дійсно якісного, від фільмів, які отримують нагороди, пальмові ветві, нагороди на Каннських кінофестивалях, «Оскар», фільми, де знімаються якісні актори, то якщо обирати такого плану фільм, то це буде великий сплеск. Англійською мовою «bigger splash». Дуже мені подобається саме атмосфера у фільмі, його естетична складова. Там грає Дакота Джонсон, яка грала в «50 відтінках сірого». Впевнений, ви знаєте цю акторку. І Тільда Свінтон. Обожнюю їх, вони мені подобаються. У фільмі передана така атмосфера літньої Сицилії. Дуже класний атмосферний фільм. Взагалі, часто я дивлюся кіно саме, щоб ним надихатися. І ось фільм «Великий сплеск» мене надихає. Наступне – це вид відпочинку. Думаю, що найбільш за все я полюбляю кататися на електросамокаті по місту і слухати музику. Ну, звісно, коли гарна погода. Обожнюю Київ, обожнюю віддалені райони Києва. Я люблю, наприклад, взяти самокат і від Дружби народів через міст Патона, батьківщину мати, поїхати, наприклад, на лівий берег, на Березняки, проїхатися по Русанівській набережній до Лівобережки. Отже, мабуть, кататися на самокаті – це мій улюблений вид відпочинку. Наступне – це улюблена пісня. Знаєте, мені як людині, яка просто не може жити без музики, було складно обрати улюблену пісню. Завжди я вважав, що моя улюблена пісня – це пісня Гвен Стефані «Don't Speak», точніше, пісня групи «No Doubt». Але я зрозумів, що пісня, яка дарить мені відчуття щастя, яку я в тому числі постійно переслуховую, коли їду на самокаті, це пісня, я впевнений, ви її не знаєте, групи The Sound Poets – Reaching for the Light. Ця група, вона якоїсь прибалтійської країни навіть. В них більшість пісень їхньою мовою, але є один альбом, який просто в моєму серці, альбом, який так само і називається «Reaching for the Light» 2014 року. Обов'язково послухайте, вони є на Apple Music. Я цю пісню в перший раз почув, коли працював у Top Shop, Top Man в Ocean Plaza. І я тоді був, знаєте, таким ще достатньо молодим. Мені було, не знаю, років 19-20. І ця пісня в мене асоціюється з тими часами. Ось дуже так цікаво, що в нашому житті пісні, аромати, запахи, вони нас дійсно переносять в якісь такі теплі часи. І саме спогади з тих часів роблять певну річ дуже улюбленою для нас. Тому ця пісня «Reaching for the Light» моя улюблена. Наступне – це улюблений актор або акторка.
Моя улюблена акторка, так, скажу одразу, мої улюблені актори – це жінки. Мені дуже подобається Ніколь Кідман, Крістен Стюарт, Ріс Візерспун, Меріл Стріп. Тому, як можете здогадатися, з таким акторським складом дивитися, наприклад, «Велику маленьку брехню» – це була ще та насолода для ока. Ось, і ще дуже естетичний серіал, мені він подобається. З акторів-чоловіків мені подобається Джейк Джилленхол у фільмі, наприклад, Тома Форда, «Під покровом ночі», «Горбата гора», і ще там є дійсно з ним багато класних фільмів. Начебто все, Меріл Стріп, Ніколь Кідман. Ось Ніколь Кідман, мабуть, буде моєю улюбленою акторкою. Улюблена пора року. Знаєте, я завжди вважав, що моя улюблена пора року – це літо. Літом в мене день народження. Думаю, багато людей люблять літо. Але після того, як я заселився в цю квартиру, в якій немає кондиціонеру, я зрозумів, що я не люблю літо. І взагалі ця спека дуже-дуже важко. Я дійсно її переношу. В мене іноді прям нудить, там в якомусь транспорті забитому і взагалі. Ось коли спека, ти не можеш себе нікуди діти. Тобто, коли зима, ти можеш себе зігріти, там, вдягнути більш теплий одяг, термобілизну, а літом тебе просто нема куди себе подіти. Тому, мабуть, мені подобаються такі більш перехідні сезони, як осінь і весна. І, мабуть, все-таки весна – моя улюблена пора року, тому що, знаєте, ми знімаємо верхній одяг, можна якось так більш стильно, цікаво вдягатися, можна відкривати деякі там частини тіла, футболки. Ну, знаєте, так налегке, дуже зручно, комфортно. І весна дарить відчуття якоїсь такої надії на світле майбутнє, що попереду літо, осінь. Люблю дуже сильно весну, а моя, мабуть, не улюблена пора року – це зима. А наступне – це стиль одягу. Дивіться, мій улюблений стиль одягу можна розділити, мабуть, на два типажі. Перший – це супермінімалізм, ну ось максимальний мінімалізм. Тобто, якщо б мені сказали залишити один лук на все життя, в якому я буду ходити, то це була б біла футболка, блакитні джинси або чорні і біле взуття, білі кеди, максимально базові, і чорний рюкзак. І чорна косуха, шкіряна. Отже, мінімалізм і хіпстерський стиль. Я вкладаю в це словосполучення такий сенс, що, наприклад, ось цей світшот, Pink Floyd надпис, типу, трішки порвано. Ось мені таке подобається. Мені подобаються мартінси, мені навіть подобаються джинси кльош, замшеві косухи рудого кольору в мене є. Що ще? Ну, ось бренд Sandro, наприклад, мені подобається його естетика, речі, які там. Ну, так, про одяг і улюблені бренди я буду трішки потім розповідати. Не люблю дуже великий оверсайз, хоча зараз я в оверсайз. Ну, мені хочеться, щоб одяг підкреслював мої, ну, мої ноги, мою фігуру. Поки я ще молодий і є що підкреслювати, чому б ні. Наступне – це улюблені парфуми. Ті, хто мене дивляться на YouTube, думаю, знають, що я парфманьяк, я захоплююся парфумерією, і я з певненістю можу відповісти, що в мене є два улюблених аромати. На зимовий час, на зимку, в мене улюблений аромат – це табако-ваніль. В мене він є в старому випуску, зараз він трішки переформульований, зараз він більш солодкий, а в мене саме випуск, де він більш такий терпкий, де відчувається така вишневість, тягучість, бальзамічність. І взимку він дуже красиво обволокує вас і, ну, обожнює цей аромат. Дуже стійкий, шлейфовий, дифузний. А літом, на теплу пору року, мені подобається Le Labo Santal 33. Це не було кохання з першого занюху. Я його цілий місяць перший, коли його придбав, не міг зрозуміти, рознашував. І зараз це просто кохання. Він стартує таким свіжим, навіть окропним, огірковим розсолом. Але потім він... І мені це подобається. Але потім він стає таким, він засолоджується, стає таким кремово-тілесним. Обожнюю цей аромат.
також дуже стійкий, шлейфовий, і я отримував багато компліментів на Santal 33 від Lilabo. Наступне – якість в людині. Вирішив я додати в цей тех, в це відео, якусь таку, знаєте, не просто матеріальні якісь такі речі, а і духовні. І моя, мабуть, улюблена якість в людині – це, блін, не знаю, хотів сказати адекватність. Ну, знаєте, це коли людина приймає в іншій людині, це коли людина приймає іншу людину. Я не знаю, який термін можна підібрати, але ось, скажімо так, ліберали, люди, які не расисти, не гомофоби, які трішки пацифісти, це люди, які мені подобаються. Поважати погляди на життя інших людей – це важливо. Люди можуть робити все, що вони хочуть в своєму житті, якщо вони не чинять своїми діями якісь негативні наслідки для інших. Ну і ще я ціную в людях розум. Ну, блін, не хочу казати якісь такі типові фрази, типу розум, доброту. Ну, мабуть, ось толерантність – це те, що я найбільше за все ціную в інших людях. Тому що я ненавиджу в людях це, знаєте, ось таку невежество. Я не знаю, як українською мовою, але ось невежество для мене асоціативне з якоюсь такою глупістю, тупістю, коли людина бачить лише ось так, дуже вузько, в якомусь такому своєму обмеженому світогляді. Це стосується расистів, гомофобів, політичних деяких поглядів на життя. Ось я це просто не виношу в людях. Наступне – це улюблене місце, в якому я живу. Тобто улюблене місце у Києві. Давайте я просто вам перелікую усі ці місця. Мені подобаються Березняки, міст Патона, Лівобережка, Русанівка. Здавалось би, чому, так? Але не знаю, мені там приємно. Мені приємно біля води, мені там спокійно. Там не дуже багато людей, багато велодоріжок, парків, де можна прогулятися, набережних. Також мені подобається район Арсенальної, а саме ближче до парку Слави, здається, або парку Перемоги, точно не пам'ятаю. Там, де дуже-дуже красивий вид на лівий берег Києва. І Рівермол мені подобається. Це все плюс-мінус знаходиться поруч. Тому моє улюблений такий маршрут по Києву – це, наприклад, приїхати на Осокорки і через Рівермол, через Березняки, міст Патона, наприклад, поїхати там до батьківщини матері на Арсенальну або на Лівобережку. Далі йде улюблене місто, де я подорожував. Ну, тобто це мається на увазі, не знаю, це може бути міста в Україні, якщо ви подорожували по Україні, або міста за кордоном. В мене улюблене місто – це Берлін. Берлін в Німеччині. Я навіть спеціально перед початком коронавірусу їздив другий раз в житті у Берлін, спеціально планував поїздку, щоб посетити музей Хельмута Ньютона. Це відомий фотограф німецький, який реалізував себе в Нью-Йорку, в Америці. Мені дуже подобаються його роботи. Також я був у Беркхайні, це найвідоміший техноклуб в Берліні. Не знаю, мені подобається це місто тим, що, по-перше, воно трішки нагадує мені Київ, але при цьому це зовсім інша реальність, можна сказати, утопічна, де дійсно люди можуть себе самовиражати, люди можуть бути самі собою, все по правилам. Мені це подобається, я хочу жити у світі, я хочу жити в країні, в якій зло буде покаране, де люди повинні стояти у чергах, а не влізати, наприклад, поза черги, як це іноді відбувається у нас. Ну, тобто я, можливо, зараз не дуже коректно висловлююсь, але можна зрозуміти, що я маю на увазі. Берлін мені подобається, німці мені, чесно кажучи, навіть подобаються. В мене, звісно, невеликий досвід, я там був 2 рази, але в мене приємний досвід спілкування з цими людьми, з німцями. Далі йде улюблений музичний альбом. В мене улюблений музичний альбом – це альбом Кайлі Міноук «Abbey Road Session».
це вона переспівувала свої пісні в якійсь такій оперній сцені, щось таке, точно вам не скажу. В оригіналі її пісні мені не подобаються чомусь. А ось саме, коли вона їх переспівала, я завжди їх переслуховую. Особливо в день, ось коли світить сонце, я не знаю чому, я так поділяю, як і аромати, я поділяю музику на день і ніч. Ось, знаєте, ввечері, наприклад, мені хочеться слухати, наприклад, альбоми Cigarettes After Sex, мого улюбленого музичного гурту, про який я, до речі, забув вам сказати. Усі їх пісні мені подобаються, улюблена пісня в них – це Джон Уейн. Раніше, коли я жив на квартирі, де була ванна, я любив напускати воду, піну, свічі, при свічах приймати ванну і там інколи пити вино. Так, знаю, звучить дуже гедоністично. І слухати Cigarettes After Sex. Ще забув сказати, улюблені альбоми в мене ще Мадонни. Мадонна – моя улюблена співачка. В Мадонни мені подобається альбом Rebel Heart, American Life, і зараз я розслухав, і на третьому в місці в мене альбом Erotica. Але ось Rebel Heart – це мій улюблений альбом. Я навіть зустрічав хлопця, в якого татуювання на грудях Rebel Heart такого ж шрифту, як і на альбомі Мадонни. Ну, тобто це він в честь цього альбому, типу, зробив. Rebel Heart переводиться як «бентежне серце». Наступне – це улюблена марка машини. Дивіться, якщо мріяти плюс-мінус реально по фінансах, в такому дальновидному майбутньому, то це буде Міні Купер. Моя мрія – Міні Купер, червоний, тому що в одному з моїх також улюблених фільмів «Бідна багата дівчинка», англійською мовою це називається «Young Adult», тобто «Молодий дорослий». Не знаю, чому на українську мову перекладають дуже дивно іноді фільми. Коротше, улюблена марка машини «Міні Купер». Якщо мріяти так по-крупному, то це буде білий Порше зі світлим салоном. І третьою машиною нехай буде якась спортивна, там, не знаю, Ламборгіні, якась яскрава, типу синя або червона. Так, давайте чорний Міні Купер, білий Порше і червона там Феррарі або Ламборгіні. Наступне – це улюблена їжа. Я дуже люблю пасту. Пасту саме болоньєзе. Я не люблю карбонару, тому що я не люблю яйця. А ось паста болоньєза з томатним соусом, з цим фаршем, я просто обожнюю. Також я обожнюю американську кухню, Макдональдс, картоплю фрі, one love, бургери, усе таке. Ну і італіянська кухня, це піца, тобто, коротше, все стандартно. Італіянська, американська кухня. По-китайській, японській я не дуже фанатію, тобто суші, морепродукти, це, ну, я не з тих людей, які прям фанатіють по суші і витрачають по 600 гривень на сети Філадельфія. Мій улюблений напій – це Кока-Кола, холодна, не Zero, а звичайна, обожнюю. Все, я завжди у всіх кафе, щоб я не замовляв з їжі, я замовляю ще Кока-Колу. Наступне – це улюблена частина мого тіла. Я радився з подругою щодо питань, які включити в цей тех, і моя подруга сказала, що це дивно, буду розповідати про улюблену частину тіла, але все ж таки я вирішив залишити. Вважаю, що найкрасивіше в моїй зовнішності – це очі. Все. Не буду пояснювати, чому, не знаю, в мене дуже чорні вії, і в дитинстві навіть я завжди отримував за це, тому що багато хто у школі вважали, що я їх фарбую. Дійсно, старшокласники підходили до мене і навіть чуть ли не перевіряли, чи не фарбую я вії. Вони ще дуже-дуже густі, довгі і чорні. Ну, коротше, очі. Далі йде улюблена риса мого характеру. Вважаю, що відвертість і щирість. Так, я завжди, знаєте, вгадав, що всі люди нібито такі, як я. Ну, ми сприймаємо світогляд інших через призму свого, але, як виявляється, багато людей, мені здається, ну, вони
взяти тих же блогерів, вони іноді грають роль. А мені часто в коментарях пишуть, що я такий дуже-дуже щирий, там, дякую вам за відвертість. Тому, мабуть, відвертість і щирість – це моя така головна риса характеру. І майже вже передостаннє – музичний виконавець. Я ж нібито казав, ні? А, то була улюблена пісня. Окей, музичний виконавець – Мадонна. Мій улюблений музичний виконавець – Мадонна. Якщо брати гурти, то це буде гурт Cigarettes After Sex. Я дуже хотів піти на їх концерт перед початком повномасштабної війни. Хотів на їх концерт в Італії. Це було б дуже-дуже символічно. Вони в мене асоціюються з Італією, з Римом. Класний гурт. Дуже схожі в них пісні, але вони такі атмосферні. І саме ввечері, на побаченні, там, якісь такі романтичні обстановці, коли вам хочеться релакснути або просто їхати в автобусі, дивитися у вікно, то можна їх включити. Наступне – це улюблений серіал. Мій улюблений серіал, мабуть, «Секс і місто», якщо один відокремлювати. Я його передивлявся мільйон разів, кожну серію, знаю також просто наїзусть. Також я люблю фільми «Sex and the City», першу, другу частину, і навіть продовження «And Just Like That» також мені подобається. Все. Ну, ще можна додати, я ось рекомендую ще «Велика маленька брехня» мені подобається, але я «Велику маленьку брехню» майже не переглядав. А ось «Секс і місто» – це те, що в мене все життя на репіті. І останнє – це улюблений модний дом, естетика бренду. Дивіться, мені подобається дуже сильно Yves Saint Laurent. 5 років назад цей бренд перейменували в просто Saint Laurent. Мені подобається ось там, знаєте, нібито мінімалізм, але з рокерським шиком. Те ж саме в Zadig & Voltaire. Це мінімалізм, скінні силуети, шкіра, але це все дуже таке якісне, незважаючи на мінімалізм. І ось таке мені подобається. Я краще буду в чомусь мінімалістичному, приталеному, скінні, що буде підкреслювати фігуру, але це буде дуже якісне і буде акцент саме на матеріалах. Типу шкіра, замша, якісний джинс. Не вважаю я, що одяг повинен йти головніше, типу, ніж зовнішність. Я вважаю, що одяг повинен підкреслювати вашу зовнішність. Ну, і просто мені це подобається. Це моя естетика. Також мені подобається естетика бренду Sandro, але в них дуже-дуже погана якість. В мене є джинси і рюкзак від Sandro, і погана якість. Не рекомендую, насправді. І мені подобається ще Zadig & Voltaire. Такий рокерський стиль, я таке люблю. До речі, один з моїх улюблених ароматів, забув сказати, це аромат від Zadig & Voltaire, This is Him. Це навіть можу сказати, що це моє парфумерне я. Все, начебто я сказав все, 20 речей своїх улюблених. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати це відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube-канал, поставте лайк цьому відео. І долучайтеся до цього тегу, можете навіть в коментарях, якщо ви просто звичайний мій глядач, я залюбки прочитаю ваші улюблені речі, особливо мені цікаво, наприклад, ваші улюблені парфуми і фільми та серіали. Давайте ділитися один з одним, можливо, щось цікаве знайдемо. Все, ще раз усім вам дякую велике, до зустрічі.